Одещина не винято у цьому процесі, коли ми маємо разом всі спільно заощаджувати споживання електроенергії. І, власне, сьогодні в області складено відповідні графіки обмеження споживання електричної енергії та потужностей. Звичайно, основна мета таких заходів і складання такого графіку – це стабілізація, стабілізаційні заходи в загальній енергосистемі нашої держави. Що знаходиться в цих графіках? Це перелік, перш за все, промислових підприємств, основних споживачів електроенергії в регіоні. Вони складаються з 5 черг і вводяться в дію поступово. Що передбачають ці вказані графіки, про які я сказав, з якими можна буде ознайомитися за відповідним запитом, там, де це можливо ознайомитися. Вони передбачають, підкреслю, самостійне, добровільне припинення споживання електричної енергії підприємствами, які включені до нього, і це робиться власними силами, та не передбачає примусових відключень з боку обленерго. Введення графіків обмеження енергоспоживання на даному етапі не стосується населення Одеської області і міста Одеса. Ми говоримо, ще раз кажу, про регіон і говоримо про обласний центр, про місто. Щодо тих порад, які сьогодні надають наші енергетичні підприємства, мережі до мешканців, для громадян України, я не буду їх повторювати, всім відомо, коли треба обмежувати використання тих приладів побутових, перш за все, які мають велике енергоспоживання. І ми говоримо про основні моменти з 7 години ранку до 11 години ранку, ну і, власне, з 17 до 23 години вечора. Тому ще раз підкреслюю, для усіх нас і для мешканців Одеської області це енергетичний фронт, на якому ми всі є солдатами, є відповідний наказ, його треба виконати. Хоча, звичайно, і хочеться покладатися на громадське розуміння, громадську активність людей, що сьогодні це просто необхідно до відновлення наших мереж українського масштабу. Тепер про деякі, я підкреслюю, об'єкти, які зазнали руйнації під час терористичних атак російських окупантів на території міста і нашого регіону. Ми говоримо про об'єднання співвласників багатоквартирної будівлі, це Тірас, місто Одеса. Пам'ятаємо цю трагедію, одну з трагічних сторінок життя нашого нинішнього 24 лютого. На даному етапі ми можемо говорити про завершення робіт щодо відновлення віконних рам у квартирах, відновлення внутрішньобудинкових систем опалення, водопостачання та водовідведення. Завершено роботи з монтажу електромереж, відновлено один з ліфтів і тривають зараз роботи щодо відновлення пасажирського ліфту, заплановано завершення до 15 листопада нинішнього року. І, як зазначають відповідні фахівці міста та регіону, до початку опалювального сезону всі ці роботи по Тірасу буде завершено. Ще одна будівля. Ще одні об'єкти. Ми говоримо про той ракетний удар, що було завдано по житловим об'єктам Сергіївської селищної ради. Нагадаю, що при обласній військовій адміністрації працює відповідний регіональний штаб, основне завдання якого – реагувати найшвидшим чином на ті руйнації, на ті події надзвичайні, які пов'язані з війною, що відбувається в Одеському регіоні. І як показує алгоритм роботи і результати роботи цього штабу, відповідних структур, відповідних департаментів та управлінь, цей алгоритм дійсно є високоефективним,
щодо надання у разі цих форс-мажорних обставин допомоги щонайшвидше медичної, соціальної і, власне, відновлення тих об'єктів, про які я кажу. Що стосується Сергіївки, коли, на жаль, загинуло дуже багато наших співвітчизників, тут декілька таких моментів, я не буду все перераховувати, назву лише основні. Мова йде від початку про повне обстеження квартир згідно відповідної урядової постанови, про проведення технічного обстеження та отриманих висновків Одеської державної академії будівництва і архітектури щодо можливості відновлення будинку та окремо по ліфтах. Можна говорити про повністю вичищене від побутового та будівельного сміття квартири. Прийнято рішення виконкому селищної ради та виділяються кошти на відновлення 6 квартир. Це те, що є на даному етапі, на цю хвилину і цю годину. І готується рішення виконкому на відновлення наступних 6 квартир. Ви, звичайно, знаєте і на власні очі бачили, які руйнування відбулися в Сергіївці, в тому багатостраждальному будинку. І тому ця робота є поступовою, тому що прекрасно розуміємо, що сьогодні, не дивлячись на певні обмеження в фінансуванні відповідних робіт, обласна військова адміністрація, перш за все, робить все можливе, аби ці руйнації щонайшвидше ліквідувати і надати відповідну допомогу усім постраждалим особам.